Веселі канікули з Богом у Курівцях місцевий священик отець Іван Шкумбатюк організовує уже втретє. Тут діти весело проводять час з Богом, а суть християнських цінностей малечі розкривають у зрозумілій для них формі. Ще у 90-х роках минулого століття отці Селезіанського згромадження, основним завданням якого є праця з молоддю, навчили українське духовенство організовувати такі табори. Сьогодні у програмі «Лицарі духу, які рятують життя». А саме дітей знайомлять із професіями лікаря швидкої допомоги, поліцейського і рятувальників. Крім того, що подається на цьому таборі, це таких християнських цінностей, це також і подається те, щоб діти пильнували своє не тільки духовне здоров'я, але й наше здоров'я, яке нам є дароване Богом. Тому і сьогодні ми маємо нагоду почути, побачити, попробувати, посидіти, поторкати тих лицарів, які приїхали сьогодні до нас для того, щоб з нами поділитися своїми навиками, своєю працею, ну і рівно ж навчити нас, щоб ми далі провадили добре, здорове життя. Я думаю, що їм цікаво подивитися, як це насправді виглядає. Тому що інколи чи по телевізору, чи в інтернеті вони бачать дуже загальні речі. А доторкнутися дійсно до живого і побачити це все на власні очі, це зовсім по-іншому сприймається. І я думаю, що вони вже будуть серйозніше до цього відноситись і більше зрозуміють. Про дефібрилятор, кисневу маску, першу допомогу та багато іншого розповідали медики швидкої. Поліцейський у свою чергу навчав азам своєї професії, а рятувальники провели цілий майстер-клас із пожежної безпеки. Радості дітей не було меж. Швидка допомога – це насамперед дуже важлива робота. Вони кожен день рятують дуже багато людей, які можуть загинути. Пожежник – це важлива професія, на твою думку? Так. А чим? Вона допомагає людям. А як допомагає? Спасає, витягує підвалів. Так. Розрізає машини, витягає людей. Якщо цієї професії не буде, просто доми будуть горіти і люди будуть загибати. Так. А що ти тут нового почула, цікавого? Що тебе вразило? Ну що, якщо телевізор горить, треба цупкою тканиною накрити. Так. А чого не можна вдома робити, коли залишаєшся одна? Не можна сірниками гратися, дзвонити до всякої, ну там, до поліції, пожежної. Жартома, так? Так. Діти повинні змалку зростати з розумінням, що їм безпечно, що небезпечно. І чим ми більше будемо проводити такої роботи, чим більше будемо повідомляти дітям, пояснювати, розказувати, наочно показувати. Ми ще зараз покажемо, як працює пожежний автомобіль. Їм буде десь відкладатися в свідомості, що не можна бавитися сірниками, не можна підходити до вибухонебезпечних предметів. Також тільки з дозволу батьків можна ходити на водойми з батьками. Ну, тобто це формує свідомість, безпечну свідомість у наших дітях. Цей рік в Українській греко-католицькій церкві проголошений роком соціального служіння. Тож у літньому таборі дітей вчать бути соціально небайдужими і активними.